Котився віночок по полю. Українська народна пісня. Котився віночок по полю. Да, просився женчиків додому. Ой, додому, женчики, ходіте. Да, мене у стодолу візьміте. Нехай же я в стодолі спочину, а восени знову на поле вилину. Бо дрібного дощику напився, вже ж я буйних вітриків начувся, вже ж я от сонечка напікся, от ясного місяця насвітився, на ясні зіроньки надивився.